Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. Попередньої доби на сході четверо поранених українських військових. Російські окупанти відкривали вогонь 18 разів. Гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли фіксували поблизу Павлополя, Мар'їнки, Луганського, Майорська та Новозванівки. Про ситуацію поблизу окупованої Горлівки розкаже Геннадій Вівденко. Короткий проміжок між обстрілами для бійців – це хвилини психологічного та фізичного розвантаження. Вони спорудили тут спортмайданчик, звичайне відро з додатковим вантажем та металева конструкція. З поста приходжу, там чай попити. Взяв штангу пару разів і пішов спати. Сон взагалі класний. Громадянин Ізраїлю, в батальйоні позивний «Єврей». Народився в Україні, деякий час пожив в Росії, вже третій рік в ЗСУ. Зараз облаштовує нові позиції під Горлівкою. Військовий з позивним «Єврей» бажає тепер отримати громадянство України. Для нього це питання принципове. Дідусь український фронт, він захищав освобождав Україну від націонал-соціалістів. Під час риття траншеї згадує найважливіші для себе рядки із українського гімну. Станім, браті, в бій кривавий від сіня до дону. В рідному краї панувати не дано нікому. Чорне море усміхнеться, дід Дніпро стридає. І це наша Україна воленька співає. А коли переможемо, буде «Розлітайся, пісня шире». Командир «Єврея» із Северодонецька, його позивний «Хук». По ночам б'ють артилерією, гаубиці Д-30, міномети 120. Наша задача – устранити живу силу противника, якщо відбувається якесь наступлення в наших позиціях. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. У селі Іванівка на Одещині жалоба за вбитою 11-річною Дариною Лук'яненко. Дівчинку ховатимуть сьогодні. Нагадаю, моторошне вбивство сталося минулого четверга. Тіло дівчинки шукали тиждень. За даними слідства, 22-річний Микола Тарасов вистежив Дарину, коли та йшла на танцювальний гурток і затягнув до своєї оселі. Хлопець зізнався в скоєнні злочину. Справу кваліфікували відразу за 4 статтями, серед яких убивство та наруга над тілом. Тепер Тарасову загрожує довічне ув'язнення. Наразі він перебуває в СІЗО. Прокуратура Одещини звертатиметься до суду з клопотанням про арешт без права на заставу. На Черкащині пасажирський потяг збив на смерть 6-річного хлопчика. Чому дитина опинилася в небезпечному місці без нагляду дорослих, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Ледь стримуючи сльози, пані Тетяна ставить у класі фотографію свого учня. Вона останнє бачила Богданчика Клименка живим, коли відпускала його самого зі шкільного табору додому. Каже, так робила не раз, адже мама зустрічала сина по дорозі. Дзвонила мама і сказала мені відпустити, так. Тому я її відпустила. Я подзвонила мамі, що він виходить. І мама каже, добре, я йду йому на зустріч. Додому Богдан їздив на велосипеді провулком, а там же з мамою переходив через залізничні колії. Та вчора, не дочекавшись мами, хлопчик сам вирішив перейти переїзд. Ця трагедія сталася ось на цьому місці. Тут дорослому пройти важко. Не те, що дитині, а ще й з велосипедом. Маленькому Богданчикові треба було подолати 2 колії, але він не встиг. На швидкості понад 100 кілометрів пасажирський потяг буквально зніс малого. На коліях ще досі лежать розірвані дитячі шорти та цукерки з кишень Богдана. Чоловік винуватить усьому залізничників. Ну, перейшов з велосипедом, зачепився, і в мене дитини немає. Ну, от, будь ласка, зробіть, щоб там облаштували нормальний перехід, пішохідний перехід. У залізничників своя правда. Там показують, у радіусі 500 метрів від місця загибелі дитини 2 регульовані переходи – на вокзалі і на переїзді. Проте місцеві ними не часто користуються. Голові сільської ради було сказано, всім сповістили, перед тим, як запустили швидкісний рух, всім було сказано, по путях ходити в незазначених місцях заборонено. Навіть за наявності відеокамер жителі Косарів нехтують правилами безпеки. Сільський голова в розпачі, як вплинути на свідомість жителів, не знає. Що можна тут зробити? Натягти якусь сітку, щоб вони не змогли проходити. Будуть проходити поруч. Вулиця там, вони собі перейдуть.
Тим часом за фактом загибелі Богдана Клименка поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху». Проте правоохоронці не відкидають, що після перевірки статтю можуть перекваліфікувати на службове недбальство. Адже вчителька не мала права відпускати дитину додому без супроводу батьків. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Дочасні вибори до Верховної Ради будуть. Конституційний суд України визнав указ президента про розпуск парламенту законним. Указ глави держави відповідає Конституції, а всі гілки влади мають дотримуватися основного закону, наголосили у КСУ. Нагадаю, раніше своїм указом Володимир Зеленський достроково припинив повноваження парламенту і призначив дочасні вибори на 21 липня. «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас» – цей художній фільм – унікальне явище для українського кінематографа. У стрічці знялися як професійні актори, так і ветерани добровольчих батальйонів, безпосередні учасники тих подій. Офіційний трейлер фільму презентували напередодні. Ти віриш, що вони просто так дозволять нам вийти? Може, ще вийде вклонися їм низенько? Та ладно. Що ладно? Що собака, щоб кожному лапку подавати? Серпень 2014-го ветерани добровольчого батальйону «Донбас» беруть участь в операції зі звільнення Іловайська. В основі фільму – реальна історія. Це епічного масштабу історія, яка розказана через багато людських доль. Як військовиків, як добровольців, так і людей, які просто опинилися в ситуації війни. Тарас Костанчук у минулому командир штурмової групи батальйону «Донбас». У кінострічці грає сам себе. На екрані глядачі побачать його історію виходу з оточення в Іловайську. Тут мені було просто, коли я зрозумів, що мені просто треба не грати, а згадати, який я був в той момент в Іловайську під час тих подій. Важко було, мені зараз важко передивлятися навіть трейлер, тому що в мене одразу напливають образи моїх друзів. На одному знімальному майданчику з ветеранами працювали професійні актори. Ти спілкуєшся з людьми, які безпосередньо брали участь в цій події, про яку, зокрема, цей фільм. Але в результаті вони дуже допомагали, ти в спілкуванні з ними в подальшому розумів, як ти маєш поводити себе в ролі. Для режисера Івана Тимченка ця робота над повним метром дебютна, але, каже, задум втілити вдалося. Є справжні бійці і є професійні актори, оскільки вони один одного доповнювали, вони не давали сфальшивити. Бо одна річ – грати когось, абстрактну людину, про яку ти читав, може навіть був знайомий, а інша річ – грати людей, які стоять поруч з тобою. Основне – це той неймовірний подвиг тих героїв. Українці усвідомили, що таке людині взяти зброю і добровільно йти помирати. Допрем'єрний показ картини відбудеться 29 серпня на 5-й роковини Іловайської трагедії. А на великі екрани фільм вийде наприкінці вересня. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер». Біля нічного клубу в американському місті Алентаун в штаті Пенсильванія сталася стрілянина. Троє нападників розстріляли людей, коли ті виходили із закладу. 10 відвідувачів клубу поранені. Напад правоохоронці пов'язують з розбірками в місцевих кримінальних колах. У Тбілісі опозиціонери увірвалися в парламент та розгромили офіс провладної партії «Грузинська мрія». Поліція застосувала гумові кулі та сльозогінний газ. Постраждали понад 70 людей, серед них половина – правоохоронці. Акції протесту спалахнули після скандалу довкола російського депутата на сесії Міжпарламентської асамблеї «Православ'я». Сергій Гаврилов відкривав засідання російською мовою, сидячи в кріслі спікера грузинського парламенту. На це гостро відреагували грузинські проєвропейські опозиціонери, зірвали виступ росіянина, а також закликали урядовців до відставки. У Москві ж інцидент назвали помилкою в протоколі. Це величезний сором і прозріння для грузинського суспільства, що грузинський уряд дозволив, аби російський окупант, ворог цієї країни, сів у крісло голови парламенту. Це неприйнятно для нас. Ви бачите, скільки людей протестує? На жаль, це відповідальність уряду, і він має за це заплатити.
Жінкам на заздрість. Яскраві візерунки, намиста та капелюхи показали на тижні чоловічої моди в Парижі. Демонстрували тренди, які будуть актуальними за рік, наступної весни та літа. Напередодні глядачі побачили останнє творіння модного дому «Валентино» з акцентом на екзотичні орнаменти, а також колекцію «Луї Вітон». Дефіле влаштували просто небо на одній з площ Парижа. Завершиться тиждень моди цієї неділі. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.